Не сміх, а гріх. Мова про нові декларації українських можновладців. Сьогодні останній день, коли вони могли подати список того, чим збагатились за рік. А там і храм, і навіть домашній лев. 1 квітня – це не лише день сміху, а й такий собі парад откровень вітчизняних можновладців. Саме до сьогодні всі чиновники повинні були опублікувати свої декларації за минулий рік. Тож аналізуємо найвідоміших із них. Президент Володимир Зеленський за минулий рік збагатився на майже 23 мільйони гривень. Ніхто за нас не побудує успішну країну. Здебільшого це кошти від продажу будинку та роялті. Окрім дорогих годинників та 2 авто, президент сказав і чимало заощаджень. Але і витрат у минулому році було немало. На зароблені, виручені від продажу майна мільйони, Зеленський, схоже, прикупив чимало валюти. А 250 тисяч гривень пожертвував на пам'ятник Каденюку. Декларація спікера парламенту Дмитра Разумкова скромніша. Він заробив за минулий рік 2,3 мільйона гривень. І банкам спікер, схоже, не дуже довіряє, адже тримає готівкою близько 29 мільйонів гривень. Це також в основному кошти від продажу будинку та сімейні заощадження за попередні роки. Декларація прем'єра Дениса Шмигаля ще скромніша, хоча далеко не по кишені кожному. $500 000 зарплати за минулий рік та $150 000 готівкою. Сьогодні в наших руках величезні можливості, я впевнений, ми їх реалізуємо. Політичні опоненти теперішньої влади у фінансовому плані були більш дохідними. П'ятий президент Петро Порошенко збагатився за минулий рік на 222 мільйони гривень. Непогана фінансова подушка у екс-президента. Він тримає готівкою майже півтонни грошей, $51 мільйон та під $500 мільйона гривнями. З потрачених у минулому році коштів, які привертають увагу, це цілих 30 мільйонів на юридичні послуги для захисту у понад 50 кримінальних провадженнях. Ми 100% праві, закон точно на нашому боці. Ще майже 2 мільйони Петро Олексійович витратив на рекламу. Без уваги, хоч і без реклами, не залишився депутат Харківської міської ради від ОПЗЖ Джавід Саїд. Цей чиновник задекларував лева. А ви взагалі мене удивляєте. Такий спокійний. А окрім цього, 2,5 мільйони гривень готівкою та Бентлі. За декларування лева під суд не йдуть, адже і у суддів є свої дивні вподобання. Наприклад, заступник голови Конституційного суду Сергій Головатий, окрім 3 мільйонів зарплати за рік, задекларував цілий храм у Черкаській області. І десь там, може, тихенько засумував Вадим Новинський. В будь-якому разі декларації наших можновладців потребують більш детального аналізу. Адже куди цікавіше, що вони свідомо приховали від громадськості, чим порушили антикорупційне законодавство. Факт-чекінг чиновників, яких вже очікують великі проблеми з НАЗК, дивіться у наших наступних випусках. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.